Торговець зброєю виявився поліцейським. У Дніпропетровську правоохоронці викрили свого колегу, який разом із товаришем торгували зброєю. Копи підготували спецоперацію, і на місце, де попередньо мав відбутися продаж зброї, прибуло близько десятка службових автомобілів. Коли на горизонті з'явились незаконні торговці, їх одразу затримали. В автомобілі ділків знайшли автомат, два магазини до нього та 135 набоїв. Пакет, сумки, пакет этот ваш? Мой пакет, мой. Да, не надо. Где вы его взяли? Он был найден. Время службы. В поліції кажуть, що в результаті допиту підозрюваних вдалося з'ясувати розцінки, за якими вони продавали зброю. Хотели они сбыть за 1500 долларов. Во время поверхностного осмотра у одного из них было обнаружено оружие травматического действия и слеппакет с порошком белого цвета, который напоминает вещество амфетамин. Наразі правоохоронці намагаються з'ясувати, звідки у їхнього колеги стільки зброї, а також шукають імовірних співучасників злочину. Оба подозреваемых были задержаны в порядке статьи 208. На данный момент открыто уголовное производство по части 1 статьи 263. Им грозит лишение свободы от 3 до 7 лет. Вкотре і вкотре керівництво Національної поліції заявляє з трибуни про позитивні наслідки реформи. Запевняє, що у відомстві вже подолали корупцію і там працюють виключно чесні та професійні кадри. Разом з тим, чи не щодня в різних регіонах України на гарячому ловлять поліцейських хабарників, правоохоронців, які п'яними їздять за кермом, або ж, як в останньому випадку, торговців зброєю.